Скандали довкола «Укртранснафти» не вщухають. Насправді менеджмент, призначений Олександром Лазорком, і далі керує державною компанією. Про це повідомив сьогодні заступник міністра енергетики та вугільної промисловості України Ігор Діденко. Та це лише півбіди, бо насправді Лазорко, якого підозрюють у махінаціях на користь групи «Приват» Ігоря Коломойського, і якого за рішенням уряду відсторонили від виконання своїх обов'язків, і далі працює. Це підтверджує аж два документи. Ось ця заява Лазорка на ім'я голови правління «Нафтогазу» Коболєва, в якій усунутий керівник відкликає своє прохання про відпустку і далі називаючи себе головою правління «Укртранснафти». Другий документ – лист від першої заступниці голови правління компанії Наталі Парохоняк, яка стверджує, що документи, які б свідчили про відсторонення Лазорка, не надходили і що тепер вона виконує обов'язки голови. Причому парадокс ще й в тому, що Рада «Укртранснафти» ще 19 березня постановила тимчасово керуватиме компанією не Парохняк, а Мірошник. Тобто виходить, що сам Лазорко і його люди і далі керують державним підприємством на свій лад. Нагадаю, 19 березня Павло Лазорко відмовився йти з посади і забарикадувався в кабінеті. В результаті полетіли шибки, щинилася бійка. Вже ввечері на його захист до «Укртранснафти» прийшов тодішній очільник Дніпропетровщини Ігор Коломойський в супроводі озброєних людей, пояснивши, що таким чином він протидіє російським диверсантам.